Прогноз погоди на п'ятницю, 13 жовтня. Схід сонця 7 година 6 хвилин, захід 18 година 9 хвилин. Місяць у Леві, 24-та місячна доба. У 2016 році у Вознесенську спостерігали стихійне явище – дуже сильний дощ. Найнижчий показник температури – мінус 4,1 – в Миколаєві був зафіксований у 1948 році, а найвищий – плюс 24,5 – у 2009 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 13 жовтня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 55%. В Миколаєві нічна температура плюс 11 градусів, а в день плюс 18 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 12 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 16, плюс 19 градусів.